Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Величезний вклад у боротьбу з російськими окупантами на фронті і поза ним роблять українські партизани. Вони активно працюють на всіх тимчасово окупованих територіях України, а також у глибокому тилу ворога. Про це 24-му каналу розказав військовий експерт, полковник запасу ЗСУ та льотчик-інструктор Роман Світан. За його словами, на Луганщині та Донеччині партизанські загони з'явилися ще в 2014 році. Згодом у 2015 році партизани перейшли під управління сил спеціальних операцій, так і є досі. Тобто, як наголосив Світан, можна говорити, що партизани – це ССО, а ССО – це партизани. За останні 8 років, а особливо останній рік, після того, як Росія оголосила загальну мобілізацію до лав армії незаконних квазіреспублік у Луганській та Донецькій областях, чимало партизанів потрапили до складу війська ворога. Причому деякі з них вже дослужилися до майорів та підполковників. Тобто тут росіяни не врахували важливого моменту. У результаті зараз у лавах російської армії воюють українські спецпризначенці. Тому ми чуємо багато іноді незрозумілих вибухів, коли ніхто не розуміє, звідки прилетіло і що трапилося. Це робота наших партизанів, які зсередини розвалюють Росію, підкреслив Світан. Він додав, що правильно кинута або випущена з РПГ граната завдає величезних втрат та проблем росіянам, зокрема в логістиці, в особовому складі, в підриві їх боєкомплекту, паливозаправників, паливних складів тощо. Так, наприклад, і 1 листопада бавовна спіткала окупантів у глибокому тилу. Партизани у Псковській області підірвали кілька російських гелікоптерів К-52. Тобто частину тих справ, які відбуваються, і які іноді ми пропускаємо «Хаймерс», виконують партизанські загони, партизанські групи і ті люди, які, потрапивши до російських військ зсередини, їх знищують, підсумував Світан. Нагадаємо, рух опору на Херсонщині чинить психологічний тиск на російських окупантів. Про це в ефірі телеканалу «Фрідом» повідомила керівник Об'єднаного координаційного центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. Спікер Сил оборони Півдня зазначила, що мирні жителі дуже стійкі у своїх переконаннях і справді готові перечекати фазу активних бойових дій, щоб дочекатися звільнення від російських загарбників. Приймають один одного в переселенні, тому що з цієї території, навіть усередині тимчасово окупованої на іншу, люди переїжджають, об'єднуються в якісь, скажімо, клуби за інтересами, які створюють для себе укриття, створюють можливість перечекати момент активних дій. І саме так і правильно чинити, бо якщо немає можливості виїхати, значить потрібно знайти укриття, де перечекати, додала вона. За словами Гуменюк, такі дії українців, які опираються, не тільки дратують окупантів, а й позбавляють тієї впевненості, з якою вони вторглися в Україну. Вони, приїжджаючи сюди, очікували, що їх зустрічатимуть із розпістертими обіймами, короваями та квітами, але ніхто не казав, що квіти будуть на могилу, резюмувала Наталія Гуменюк. Нагадаємо, адміністрація окупантів приїхала з Херсона до Скадовська. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.